На кордоні з Росією збільшилися черги з вантажівок. Уже понад 150 фур скупчилося на міжнародному пункті пропуску Гоптівка у Харківській області. Ще стільки ж розвернулися і поїхали іншим маршрутом. Як повідомили у Державній прикордонній службі, російська сторона не пропускає вантажівки вже третій день із 17 лютого. На запит українського відомства офіційної відповіді у Москві так і не надали, але люди, які перетинали кордон, розказали, на російському КПП вийшло з ладу рентгенівське обладнання для огляду вантажівок.